Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», радіо «Буковинська хвиля» 100FM, програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. «Три голови упала, виросла тисяча», побивався рицар Ланселот в екранізації п'єси Євгенія Шварца «Дракон». Кому вигідна децентралізація, яке майбутнє громад, розмовляємо сьогодні з головою Глибоцької об'єднаної громади Григорієм Вензюком. Вітаю вас. Доброго вечора. От на відміну від більшості районних політиків, ви є достатньо відкрита особа і для засобів масової інформації, і для інтернет-мереж. От чому вам немає чим ризикувати, на відміну від ваших колег із інших районів? Тому що відкритість – це одна з елементів функціонування влади. І для того, щоб приймати ефективні управлінські рішення, потрібна відкритість. Коли населення підтримує те чи інше рішення, ти розумієш, що ти правильно приймаєш рішення. Якщо цієї відкритості немає, то з часом приходить до того, що рішення не є ефективним, або рішення приймаються не на користь жителів, а взагалі приймаються на користь того чи іншого політика. Тому відкритість є одною з елементів до процесу прийняття рішення. Ми дивимося, як реагує населення, ми аналізуємо реакцію, скажімо, починаючи говорити про ті чи інші речі, ми бачимо, як схвально чи не схвально відгукуються виборці. Ви згадали про політиків. От ви ще за президентства Віктора Ющенка очолював Глибоцьку районну організацію політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І в 2010 році ви були виключені з партії, як писали тоді ЗМІ, за голосування разом із партією регіонів. А от наскільки я знаю, конфлікт мав під собою глибші основи і виходили з організації району і не тільки ви. От наскільки цьому посприяла ця традиційна неприязнь між так званими глибоцькими політичними кланами, і, можливо, яка в цьому була роль особисто Івана Монтіна? Ну, якщо аналізувати взагалі політичну ситуацію, да, і співпрацю тоді, що інкримінувалося з партією регіонів, то всі, хто співпрацювали в той час з партією регіонів, були при посадах, отримали посади або залишалися на посадах і працювали в той період собі спокійно. Хтось відкрито, хтось інше, але все-таки працював. Зрозуміло, що ті люди, які були з нами в команді, жодний не мав на той час роботи, займався бізнесом або чимось іншим. А так чому ж тоді була суть? Я вважаю, що це просто було або помилково прийнято, або вбачали в мені хорошого конкурента в рамках політичної партії. Тобто ви звинувачуєте когось конкретно? Ні, не звинувачую когось конкретно. Був такий час, був такий період. Хтось хотів очолити політичну організацію на теренах Глибоцького району і вбачали в мені конкурент. Тому що ви були виключені з формулюванням співпраці з партією регіонів, але після приходу партії регіонів до влади ви втратили посаду голови Глибоцької районної ради. В цьому ж парадокс. Втративши посаду голови Глибоцької районної ради, відбувалися якраз саме такі речі, і ви політичні організації Глибоцького району. Ну, вона оновилася, розпочала свою роботу. Я, скажімо, зрешті і не шкодую. В цей час дозволив собі займатися іншими питаннями бізнесу і десь, скажімо, дещо здобув під час цього. До речі, ви були двічі помічником народного депутата від «Батьківщини» Олександра Скібінецького, і у мене просто технічне запитання. Ви продовжували цю роботу до 2012 року, чи ви припинили її? Після того, як, не був другий раз обраний головою районної ради, Олександр Матвійович зателефонував і каже, пропоную тобі роботу помічником, чи ти згодився би, чи не згодився. І протягом того періоду, поки народний депутат був, я був на постійній основі, тобто... Хоча ви були виключені з «Батьківщини». Хоча я був виключений з політичної партії, і я був на посаді помічника народного депутата, і ми підтримуємо контакти до сьогоднішнього дня. Хочу сказати, що в той час Олександр Матвійович був підпорядкований політичним, він теж не був політичним, не був партійною особою в партії, а був просто депутатом, який входив в склад фракції, і зокрема наш округ, в який він відповідав, він досить часто відвідував, ми провели досить багато заходів, його пам'ятають у Глибоці. Один з таких заходів ми
розпочали реконструкцію пологового відділення, і тоді безпосередньо депутатам було закуплено дуже багато обладнання для пологового відділення, яке, пам'ятаєте, до сьогоднішнього дня і до сьогоднішнього дня воно функціонує. У 2006 році ви балотувалися до Верховної Ради від партії «Батьківщина», і от згодом ви обралися депутатами і очолювали Глибоцьку районну раду, а нарешті в 2015 році вже було обрані головою Глибоцьким селищним головою. Якщо так прослідкувати, такий зворотній процес амбіцій від парламенту через районну раду до селищної ради. От чому ваші амбіції зменшуються з роками? Ну, я би не сказав, що вони зменшуються. Я сказав би, що процес, який безпосередньо я прийшов, і багато колег і друзів говорить про те, що місцеве самоврядування в Україні не є повноцінним. А, зокрема, процес децентралізації, який почався сьогодні, це саме повернення до повноцінного проєвропейського місцевого самоврядування. Ми про децентралізацію ми поговоримо окремо. Хотів запитати, ви не вперше хотіли очолити Глибоцьку громаду, і попередні вибори ви програвали Костянтину Горячко. А чому вам не вдалося перемогти відразу? Тому що на той час ви вже були достатньо відомою людиною в районі. Ви були головою районної ради, ви були заступником голови Глибоцької районної державної адміністрації. В чому була причина поразок? Швидше за все, що виборець, а зокрема буковинський виборець, він довіряє тільки справам. Він вірить тільки в тих політиків, які своїм прикладом протягом певного часу щось показали, щось довели. І коли виборець бачить таких політиків, то він починає більше їм довіряти. Ну, мабуть, рівень довіри населення до мене збільшився, і тому вже вдруге після виборах обрали головою селищної ради. От ви обійшли Горячка на цих виборах, але, наскільки я знаю, він залишається вашим єдиним серйозним опонентом чи конкурентом сьогодні. І крім того, він є помічником-консультантом депутата Григорія Тіміша, який представляє ваш 203 округ. А це не псує ваші стосунки з паном Тімішем, тому що він є виходець із вашого району? Ну, взагалі, я хочу сказати, це не псує мої стосунки із самим же Горячком. Ми вільно спілкуємося в рамках того, що необхідно для села, ще для Глибокої. Ми до сьогоднішнього дня підтримуємо нормальні стосунки. Ну, на той час Костянтин Іванович черговий раз хотів побачити, скільки протягом двох термінів він дещо зробив для Глибокої. Хотів визначити, наскільки населення повторно довірить йому наступну каденцію. Ось тому, мабуть, ми конкурували як кандидати. Тому що, наскільки я знаю, стосунки вашого брата Романа Вадзаряка, це колишній губернатор Чернівецької області, далеко не теплі із Григорієм Тімішем. Це не заважає вашій роботі? Я хочу сказати, що взагалі в моїй роботі в мене можуть бути різні протиріччя між різними політиками обласного рівня, всеукраїнського, але все, що потрібно громаді, то ми намагаємося співпрацювати і в рамках співпраці домагаємося дискутувати і доказувати ту чи іншу позицію. Я комфортно себе відчуваю на цій посаді і комфортно спілкуюся з усіма політиками, з усіма депутатами. Буквально вчора нас відвідав заступник голови бюджетного комітету, представник радикальної партії. Ми спілкувалися також на ті речі, які необхідні для розвитку Глибоко. Ви кажете, ви комфортно почуваєтесь на своїй посаді. От ви раніше мали амбіції стати народним депутатом України. Ваш брат Роман Вадзаряк був народним депутатом України. От у вас ще ці парламентські амбіції залишились? Ви плекаєте їх на майбутнє? Ну, знаєте, не можу наперед нічого говорити. Я сьогодні є багато завдань, які стоять перед громадою у процесі розвитку, у процесі планування стратегічного розвитку цієї громади. Стосовно парламенту, поки що над цим не думаю. Деякий час ви очолювали Чернівецьку обласну організацію політичної партії «Народний контроль», і ви балотувалися до Глибоцької районної ради від «Народного контролю», наскільки я знаю, і як селищний міський голова, кандидат на посаду селищного міського голови, теж висувалися від «Народного контролю». І причому «Народний контроль» здобув високі, можливо, найвищі результати по Україні саме в Глибоцькому районі.
Тим не менше, згодом ви відійшли від партійної діяльності. З чим це пов'язано? Чи ви є досі членом партії «Народний контроль»? Ну, знаєте, «Народний контроль» формувався на хвилі постреволюційному, на хвилі революції гідності. І, до речі, вважаю, що до сьогоднішнього дня з тими ідеями, з якими люди стояли на Майдані, поки що партії як такої не сформовано, але ідея досить непогана. І люди, які приходили в «Народний контроль», це були молоді, без якоїсь політичної заангажованості. Люди, до речі, вважають, що це була одна з прогресивних команд у нас в області. Була в минулому часі. Ну, я маю на увазі на той момент, коли брала участь. Вона є, не то, що була. От той момент, коли багато говорили про те, що і 1% ця команда не набере, то ця команда показала, мені здається, найкращий результат. Чому ви відійшли від «Народного контролю»? Справа в тім, що і лідер «Народного контролю», і багато депутатів були прихильниками, і сам я також прихильник ідеї, що мери міст, голови тих чи інших рад все-таки мають відійти від політики. Не можна займатися одночасно і політикою, і господаркою. І одним з таких прихильників цього законопроекту, який був прийнятий в першому читанні, що все-таки посадові особи органів місцевого самоврядування мають складати повноваження і відходити від політики. І я вважаю, що це правильно. Коли тебе обрали мером, то, будь ласка, працюй громаді. А вже стосовно політичного майбутнього, вже закінчиться каденція мера, тоді можна вже і займатися і політичним. Кілька місяців тому ви відкривали у Глибоці зустрічі з лідером Руху нових сил Міхайлом Саакашвілі. І от, як відомо, ваш брат Роман Вадзряк очолює осередок Руху нових сил в області. А вам не пропонували доєднатися? Хочу сказати, що, ну, тим більше, що якщо зайняв позицію, що мер і представники органів місцевого самоврядування мають бути аполітичні, мені не пропонували доєднатися, хоча мені імпонує Саакашвілі як політик, як свого часу мав змогу бути в Грузії під час парламентських виборів і бачив зміни Грузії, які відбулися за часів президентства Саакашвілі. Вони вражаючі. Хочу наголосити, що Саакашвілі – це відома особистість, реформатор світового масштабу, і мені як меру Глибокої було приємно представити таку особу в Глибоці, готовий зустрічати і багатьох інших президентів і політиків у Глибоці, і так само буду представляти. Ви знаєте, я вас слухаю, і мої особисті враження співпадають із тим, що я чув про вас, що ви є неконфліктний політик, ви з усіма намагаєтеся знайти спільну мову, і от шукаєте компроміси з різноманітними політичними групами, зокрема і в Глибоці, в Глибоцькому районі. От скажіть, наскільки, на вашу думку, працюють партійні бренди на рівні селищ і районів? Наскільки вони адекватно відображають інтереси виборців? Наскільки доречна політизація на такому низовому рівні? Взагалі, я мав досвід роботи в районних радах, які обиралися за різним принципом. Від політичного прямого, мажоритарного до мажоритарно-політичного змішаного принципу. Ну і зараз працює фактично принцип мажоритарного формування самої ради. Краще і більш ефективніше працювати за цим принципом, яким зараз працюють сільські і селищні об'єднані територіальні громади, не міські. Відсутність політичної вертикалі в окремих моментах дає можливість політикам, незважаючи до яких політичних сил вони належать, працювати на громаду і приймати ті рішення, які необхідні для громади. Інколи політичні амбіції тих чи інших політичних сил заважають. Чесно кажучи, я не хотів би сьогодні працювати головою ради любого там масштабу, коли не можна відкрити чи не можна закрити сесію, коли через певні конфлікти не можна прийняти те чи інше рішення, яке потрібне громаді. Ну, так як це зараз відбувається в місті Чернівці. Якщо повернутися до Глибоцької громади, Глибоцька об'єднана територіальна громада – це перша і, можливо, найуспішніша об'єднана громада в Чернівецькій області. Зростаєте, ви стрімко розвиваєтеся. Але от як цьому сприяють, зокрема, й неформальні зв'язки вашого брата, колишнього губернатора Романа Вандзюрика? Тому що от наскільки об'єктивний успіх таких громад залежить від якихось суб'єктивних факторів, від зв'язків, в тому числі на рівні міст, міністерств, центральному рівні і так далі. Знаєте, колись Віталія Кличка запитали, чому він так гарно б'ється на ринку. Він сказав, тому що я знаю, що за канатами мій брат Володимир.
я впевнений в тому, що, скажімо, мій брат не завжди підтримує, і ми інколи дискутуємо, радимося і погоджуємо, скажімо, прийняття тих чи інших рішень, і допомога брата суттєва. Хочу сказати, що Глибоцька об'єднана територіальна громада перша на Буковині отримала ліцензію на медичну практику серед сімейних лікарів, які працюють в об'єднаних територіальних громад. То це одна з заслуг мого брата, який безпосередньо, враховуючи знайомство з народними депутатами, з певними колами в Києві, допомагав все-таки отримати нам цю ліцензію. Що, однак, далеко не комплімент для нашої державної вертикалі, якщо потрібно вирішувати ці питання неформально. Ну, я вам скажу, ситуація така, дещо змінюється в кращу сторону, але дещо залишається і інколи потрібне втручання для те, що інше зміниться. Нам інколи зараз на цьому етапі, да, півтора року працює об'єднані громадини в Україні, інколи надзвичайно потрібна підтримка і допомога. Інколи ця підтримка і допомога в Києві окремими представниками ми відчуваємо досить суттєво. Зокрема, там з боку Міністерства регіонального розвитку, з боку окремих представників міністерства, а інколи від інших не відчуваємо. Тобто нема десь повного бачення комплексних дій. Тому що там працювала і працює команда колишньої політичної сили «Удар». От, до речі, от в свою чергу в 16-му році Михайлівський навчально-виховний комплекс отримав спортивний майданчик від фонду Кочка вартістю 11 тисяч доларів. Про це якось говорили. А чи сприяв цьому той факт, що Роман Мандзуряк колись був народним депутатом від «Удару»? Ну, я хочу сказати, що фонд Кличка – один з тих фондів, який не має нічого поєднаного з політикою. Але неформальні зв'язки? І навіть неформальні зв'язки не впливають на прийняття рішення, що досить цікаво. Хоча, розуміючи про те, що можна через неформальні зв'язки отримати таку річ, все-таки в цьому фонді вони не грають ніякої ролі. Це, ну, це не реклама, це я можу поділитися вже досвідом. Тільки завдяки єдності і активізації громади ми отримали цей майданчик. Коли маленьке село і плюс Глибоцьке селище, люди включилися і, скажімо, проголосували, коли ми набрали відповідну кількість голосів, туди тільки отримали майданчик. Цього року ми спробували вдруге це зробити, село Червона Діврова, але, на жаль, ми цього року вже програли. Тобто, тут зв'язки не вирішували нічого. От цього року пішов процес об'єднання Глибоцької і Черепківської громад. І от чим цікаве село? У Черепківцях знаходиться Вадул-Сирецька митниця. Відповідно, наскільки я знаю, в селищі зареєстровано дуже багато компаній-посередників, які займаються сферою розмитнення товарів, які йдуть через кордон. Очевидно, що фінансові можливості Глибоцької ОТГ після цього зростуть, але так само зростуть і корупційні. Ну, в Черпківці знаходилась Вадул-Сирецька митниця. На жаль, вона з 2008-2009, як мені зміняє пам'ять, вже там не знаходиться, вона знаходиться в Чернівцях. Юридично. Але там знаходиться тільки відділення, яке слідкує за перетином, залізничним перетином кордону. Раніше Черпківка – це надзвичайно потужна сільська рада, і надходження її переважали, ніж потреби цієї сільської ради. Тобто в них йшла реверсна дотація, від них вилучали. На даний момент зараз це не бідна, це одна з багатих сільських рад на теренах Глибоцького району, але я хотів би сказати, що ми зважили, порахувавши видатки і доходи, я хочу сказати, що це практично балансує з тими необхідними видатками, які потрібно буде здійснити на території Черепковецької сільської ради, через те, що є розгалужена велика мережа комунальних закладів. Тобто, є ряд закладів, які будуть фінансуватися з державного бюджету, є ряд закладів, яким треба буде підтримати з місцевого бюджету. І ті надходження місцеві податки потрібно буде перерозподілити саме на ці потреби. Ну, тим не менше, кожне село в Чернівецькій області – це своєрідна бізнесова, чи політична, чи кланова, сімейна республіка. Як вам вдається домовлятися? І от, об'єктивно, навіщо об'єднання небідній Черепківській громаді із Глибоцькою громадою? Це, як мінімум, розподіл коштів і розподіл повноважень для керівництва. Ну, я скажу, навіщо. Навіть для того, щоб забезпечити свій розвиток. Бо коли
громада досить багато заробляє і, скажімо, не бачить надходження в ту громаду, чи на ту дорогу, чи на якийсь інший об'єкт, і вона розуміє, що ми є донором інших бюджетів, а назад нічого не повертається, то вона шукає вихід. І в переважній більшості, 80% тих об'єднаних громад, які утворені, вони утворені заради того, щоб розпочати свій розвиток, щоб розвиватися. Хочу сказати, ми досить довго дискутували, говорили про ті питання стосовно вилучень бюджету. Ну, ніколи депутати Глибоцької селищної ради не розуміли, коли в Глибоці розбиті дороги, а від них вилучають гроші для утримання інших питань, говорячи, що вам фактично цих коштів вистачає, і ви утримуєте ту інфраструктуру, яка є у вас. Тому децентралізація – це як можливість власного розвитку за рахунок, відповідно, формування дохідної частини бюджету. От коли Глибоко розшириться до румунського кордону впритул, то проблемою Глибокої, очевидно, стане і контрабанда в тій чи іншій формі. От ви і громада до цього готові? Ну, я хотів би сказати, що зникне питання контрабанди, коли врегулюється цінова політика між країнами Європейського Союзу і України. Це навряд чи відбудеться скоро. Я думаю, що це, можливо, відбудеться найближчим часом у зв'язку з інтеграційними процесами підписання асоціації з Європейським Союзом. Так чи інакше будуть до цього підтягувати. І, зокрема, першим питанням, напевно, стоятиме питання цін на підакцизні товари. Для того, щоб врегулювати особливо ситуацію з контрабандними потоками. Стосовно самої Черепківки, це надзвичайно гарний населений пункт. До складу Черепковецької сільської ради входить новий Вовчинець. І колись в новому Вовчинці був піший перехід переходу, і виникає тоді взагалі питання і транспортного сполучення. До речі, приємно, нещодавно звучало питання продовження потягу Сучава-Вадул-Серед до Чернівців. І виникає взагалі питання стосовно розвитку інфраструктури, яке можливо в цьому населеному пункті для того, щоб отримати більше надходжень. Якось критикуючи точку зору обласної виконавчої влади, ви сказали, що концепція «один район, одна громада» – це абсурд. А от саме Глибоцька об'єднана громада виїдає найкращі, найперспективніші шматки Глибоцького району, і в тому числі їхні фінансові ресурси. Ви з цим не погоджуєтесь? Ну, чесно кажучи, важко приймати або сприймати децентралізацію, будучи ззовні, а не будучи всередині. І варто було би спочатку аналізувати і, скажімо, консультуватися з тими, хто всередині системи, для того, щоб зрозуміти, якою має бути система. З позиції голови районної ради або з позиції голови райдержадміністрації, я не, скажімо, не конкретизую в особистостях, можливо, один район, одна громада – це класно. Зручніше керувати. Але з позиції внутрішнього, скажімо, менеджменту, коли побачили ті процеси, які тут відбуваються, туди будуть виникати ті чи інші суперечності. І є, скажімо, загроза в тому, що громада не розвиватиметься, постійно відбуватимуться ті чи інші чвари, і ні до чого доброго це не йде. Ну, зокрема, ми наводили такий приклад, як провести рішення тільки земельні, якщо громада там складає там більше 9 сільських рад, 10, да, ну, 25, так як, наприклад, один район. У нас сьогодні в Глибоцькій селищній раді тільки 58 питань на сесії щомісяця виносяться земельні. Якщо їх 10 сільських рад, це 580 питань. Якщо кожне питання детально вивчити, проаналізувати і, скажімо, за нього проголосувати, то це потрібно 2 пленарні дні, лише щоб тільки закінчити земельними питаннями. Ну, в Чернівцях так і живуть. Але тим не менше, складається враження, що більш успішні громади об'єднуються з тощо менш успішними громадами. Але що робити з неуспішними громадами, які нікому не цікаві? У нас відбувається поділ на 2 таких клуби. Що робити з ними, якщо вони стануть рано чи пізно банкрутами? Тому що державні дотації, вони колись вичерпуються? Ми цього року звернулися практично до всіх громад, з якими межуємо.
для того, щоб вони доєдналися до Глибоцької об'єднаної територіальної громади, ми могли, скажімо, минулого року об'єднатися з Черепковецькою сільською радою, і, скажімо, Черепковецька сільська рада, і мешканці того хотіли, і збори були проведені, і рішення відповідні були прийняті, але не було законодавчого механізму. Тільки... Але ви самі говорите про те, що ви прораховуєте, перш ніж приймаєте таке рішення, тобто ви не приймаєте громади, які вам не вигідні. Тому що не приймаємо. Законодавець передбачив, що в першу чергу можливо доб'єднатися до об'єднаної територіальної громади з тими громадами, яким межуєш. Зрозуміло, логічно те, що ми звернулися до тих, з якими межуємо, і зразу, щоб побачити їхню реакцію. І хочу сказати, окремі громади розуміють це питання, окремі ще не дозріли до цього питання. Об'єднання, децентралізація поряд з плюсами несе і мінуси. І якщо місцеве населення не зрозуміє плюсів і мінусів децентралізації, то воно не зрозуміє необхідність цього об'єднання. І вже коли в процесі об'єднання мешканці, не розуміючи, чому приймається те чи інше рішення, тоді появляться проблеми самої децентралізації. Тому цей механізм потрібно досить, скажімо так, акуратно застосовувати для того, щоб громада знала своє місце, для того, щоб вона знала свою стратегію і щоб вона розуміла, що відбувається. З 2015 року перспективний план формування території громад Чернівецької області намагалися вручну контролювати з боку Чернівецької обласної державної адміністрації. І от, наскільки я знаю, в робочу групу намагалися ввести безпосередніх підлеглих губернатора Олександра Фещука. От скажіть, чи були спроби втрутитися у цей процес децентралізації з боку керівництва обласної адміністрації і обласної ради? Ну, законодавством передбачено, що обласна державна адміністрація готує перспективний план, його подає на обласну раду, обласна рада розглядає і відповідно приймає. Облдержадміністрація для своїх повноважень утворила робочу групу як в області, так і до робочих груп утворили в районах. Є здебільшого чуть-чуть дисбаланс, бо інколи робочі групи з районів подають певні пропозиції і в області відповідно їх не враховують. Ну а стосовно робочої групи, хочу сказати, що після того, як була утворена асоціація, скажімо так, об'єднаних територіальних громад, яка називається Асоціація Агенція розвитку громад Буковини, зокрема, декілька тижнів тому було запропоновано також мені взяти участь у роботі цієї робочої групи. Надіюся, що перспективний план, який подаватиметься вже в серпні, а може в вересні, до обласної ради, буде опрацьований цією робочою групою. Ваша цитата. Обласні органи влади відмирають і найближчим часом припинять своє існування. В той час, як нещодавно, буквально минулого тижня, керівник органу самоорганізації населення Садгори Дмитро Сірман на ефірі нашого телеканалу озвучив іншу тезу, що замість децентралізації відбулася централізація. Чому такі розбіжні оцінки у Глибоці і в Чернівцях? Процес то один. Потрібно починати з самого початку, тобто з джерела. У 2013 році була 1 квітня сформована концепція, постанови Кабінету міністрів затвердена за номером 333, концепція децентралізаційних змін в державі. І там фактично в цій концепції визначено, які повноваження будуть на яких рівнях. І, зокрема, районні державні адміністрації мають перетворитися у префектури, повноваження на місцях повинні отримати об'єднані територіальні громади. Тобто, в тій сьогоднішній уяві, в якій є районні державні адміністрації, обласні ради чи районні ради, у них не буде певних функцій і повноважень. Вони повинні переродитися в зовсім інші органи з європейським баченням і з європейським розумінням справи муніципалітетів. У нас вже вибігає час, тому в мене останнє до вас запитання. Ваша інша цитата з інтерв'ю. Модель децентралізації – це модель муніципалітетів. Концепція децентралізації говорить про те, що об'єднані територіальні громади повинні набувати статусу міста обласного значення. Йдеться саме про формальний статус, тоді як Глибоке – це селище формально. От реально, коли Глибоке стане містом? Тому що ви навіть в сьогоднішній програмі обмовились, назвали себе мером, що передбачає міський статус. І чи прагне Глибоке стати містом?
Хочу сказати, що, ну, скажімо, у розумінні того населення Глибоке – це вже маленьке містечко. У нас, на жаль, в Україні до сьогоднішнього дня немає закону про адміністративно-територіальний устрій. І поряд з селищами є селища міського типу. Є, скажімо, маленькі міста, які менші за Глибоке, але вони називаються місто. Ну, зокрема, у нас в області місто Герце має менше населення, ніж Глибоке. То чому би Глибоці не бути містом? Прагнення такі є, як тільки буде забезпечено прийняття закону про адміністративно-територіальний устрій, я думаю, що найближчим часом ми побачимо на карті Буковини Глибоку як місто. Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100FM» був голова Глибоцької об'єднаної громади Григорій Ванзуряк. До зустрічі. Дякую. До побачення.